друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Новий удар по дамбі після того, як окупанти її укріпили. За повідомленнями телеграм-каналів російських партизан, дамба у місті Топсе 7 січня повністю знищена, як і Пітерська дамба. Це та дамба, що мала стримувати потоки води, зруйнувалася не тільки через негоду, є і людський фактор, третій вибух за місяць. Страшна холода та морози, а Москва без світла і тепла. Хто там говорив, що Україна буде замерзати? Як вам тепер у Москві комфортно? Військовий експерт Коваленко пише. Помніться ролик від 5 сентября 2022 года, опубликован російськими пропагандистами, як угроза ЄС тим, що вони без російського газу замерзнуть. Ніхто на рубеже 2022-2023 не замерз в Європі, разве що в ефірах нікчемної Скабєєвої. Но при этом замерзали тисячі росіян без газу і в негазифікованих селах, в городах, стране, занимающей первое место в мире по запасам газа в мире. В 2024-м замерзают не просто жители в районе Магадана, Улан-Удэ или Уссурийска. Мерзнут жители Подмосковья и ряда самой Москвы при минус 25 градусах, а то ли еще будет в 2025-м. Далі буде. Зазначим, Україна створила в середині Росії мережу агентів, які здійснюють диверсії проти російських цілей, зокрема, їм надають безпілотники. Офіційні особи США вважають, що саме проукраїнські агенти в середині Росії здійснили атаку дронів на критичні об'єкти РФ на початку січня, кінець грудня, запустивши їх з території РФ. При цьому не ясно, чи були інші атаки безпілотників за останні дні скоєні посередині Росії, чи проведено українськими розвідниками. За словами американських чиновників, Україна створила у Росії диверсійні осередки. Надала їх членам безпілотника свого виробництва. У США точно не знають, як Україні вдалося доставити безпілотники до тилу ворога, але, за словами співрозмовників телеканалу, існують добре відпрацьовані маршрути контрабанди, які можуть бути використані для цих цілей. Як зазначив представник європейської розвідки, російсько-український кордон великий і його дуже важко контролювати, завдяки чому переправлення контрабанди не є надто складним завданням. Публічно США засуджують атаки всередині РФ, але в приватних розмовах американці та західні чиновники вважають ці атаки розумною військовою стратегією, яка може відвернути увагу росіян на захист своєї території. Співрозмовник CNN, який останніми днями спілкувався з українськими чиновниками, кажуть, що вони приватно заявили про намір продовжувати атаки всередині Росії, тому що це хороша тактика відволікання уваги. В той же час користувачі соцмереж повідомляли б, що 7 вибухів у Воронежі, Санкт-Петербурзі та Білгороді. Бавовна лунала також у Ростовській та Курській областях. Наразі Україна має вікно можливостей для ударів по військових об'єктах на території РФ. Наразі наша країна має нові розробки військово-промислового комплексу. Зокрема, для ударів по РФ Україна може застосувати ракети власного виробництва. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. У нас є власне вікно можливостей, і я більше сподіваюся на них. Це наші безпілотники, можливо, наші ракети. Нехай у невеликій кількості, але вони можуть з'явитися, якщо ми налагодимо виробництво на безпечних майданчиках, можливо, навіть за межами України, пояснив Жданов в інтерв'ю «Обозріватель». Військовий експерт додав, що одночасно з нарощуванням можливостей України, можливості країни-окупанта помітно зменшуються. Зокрема, російський ВПК, поставлений на військові рейки, не задовольняє потреби фронту. За словами Жданова, з кожним днем в РФ зростатиме дефіцит засобів, у тому числі фінансових коштів, на виробництво цієї зброї. Окрім того, як зауважив експерт, окупанти зіштовхнуться із проблемою мобілізації. Він підкреслив, що перша хвиля була досить успішною, оскільки більшість призваних росіян – ті, хто свідомо пішов воювати з українцями під впливом кремлівської пропаганди. Але сьогодні, щоб зібрати багатотисячне військо, доведеться використати примус. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!